Так, продовжуємо працювати з нашим проектом по журнал пасіка. І що ми тут? Давайте в хедері нашому компоненті повидаляємо все лишнє, що нам не потрібно. Якби візуально нічого не поміняється, але ми повидаляємо все, чим не користуємося в даному компоненті. Так, видалили це, потім привидаляємо це. Так, в цьому відеоці ми розіб'ємо наш проект, додамо сюди ще пейджі. Що значить пейджі? У нас будуть сторінки, які будуть мати свій раут. От. Наприклад, сторінка логін має раут, ну, логін сам. Потім сторінка хів, тобто пасіка має раут. І на цих якби сторінках от, у нас вони будуть якби винесені в віддільні якби компоненти. Як буде створена папка page, там буде створено компонент, який буде називати, ну, так приблизно називатися, як і наш root, наприклад, login компонент, і в тому вже, якби, в цій вже папці page з компонентом login вже будуть додаватися остальні всі компоненти. Це робиться для того, щоб було більш зрозуміло, що в нас є, якби, які в нас є сторінки, які до цих сторінок відносяться компоненти. І якби, щоб не було все на кучі, тому що компонент на компонентові. А так ми будемо бачити, що це відноситься до сторінки якоїсь. А на цій сторінці є, наприклад, ще 5 компонентів. От. Тому і ми так і будемо його робити. Це закрили. Так, і создаємо у папці CSS ще одну папку page. Сторінка. Створюємо новий файл, новий компонент. Назвемо його хів. Так. І перейменуємо трошки пізніше. Зараз аккаунт у нас буде сторінка з аккаунтом, сторінка з вуликом, далі. Далі. Що ми зробимо? Наверно, давайте перейменуємо наш хів і аккаунт на трошки по-другому. З аккаунт. І захів. Захай. Так, є і name. Поміняємо в наших компонентах. От сюди. Так. І сюди. Щось не скопіювало. От так. Є. Тобто ми створили два компоненти на даний момент для наших двох сторінок. Тепер йдемо в роути, і тут ми замінимо наш компонент, який йде з логін. Так, давайте додамо логін. Є. І будемо цю сторінку визивати вже в роуті. Тобто для логіна ми визиваємо не з view, а от логін view. А будемо визивати вже з пейджа. От. Так, визвали ми з пейджа. І тепер давайте підключимо наш page сторінку, page компонент
Включимо ще компонент з view логін. Тобто для сторінки нашої логін можуть бути ще декілька компонентів із відображенням. От. Ми можемо додати і left, наприклад, sidebar і right sidebar, або ще щось. Тому і так воно і працює, щоб далі не путатись. Так, ми імпортували, додамо сюди setup length.tc. Так, далі підключили, так це звідси видалимо. Так, ну, вроді би все. View, новин, view. Так, це звідси видалимо. Щось воно тут не там, де треба. Так, видали. Далі. Це сам наш компонент view, а це у нас page. Так. Давайте ще зробимо для вулика такі самі дії. Так, включаємо наш page сюди. Ми називаємо hiv. І page, наш view-hiv, the-hiv, так, the-hiv, і компонент називається the-hiv. Так, створюємо нашу папку hive, додаємо туди наш компонент the-hive, є, і він підключається в нас в на сторінці page the hive. Так. The hive. Так. І підключаємо його. The hive. View. Це в нас вже view підключаємо для page. Так. Є. Підключили. Так. Так, так, так. Це закриває. Тут. About поміняємо на hive. От. Дальше. Page. Да. Hive. The hive. Page. Page. І що там ще у нас? Page. Hive. Зараз глянемо. Hive. Це в нас view. Тут напишемо просто якийсь текст. Наприклад, hive. Окей, закриваємо це, напевно. Далі. Account. Напишемо текст, напевно, account просто. Або поки не будемо писати. Так, page. Сюди додамо input нашого логіна. Login view. От, і поміняємо цей логін view на наш аккаунт. І тут його підключимо. Так, є. Тільки мені щось не нравиться. Що мені не нравиться? Давайте ще додамо поки аккаунт.
компонент. Так, і тут напишемо account. Так, тут буде інформація по аккаунту виводитись. Так. Що мені тут не подобається? Так, у нас іде. І аккаунт. Name. Архів. Так, це обновимо, глянемо, що у нас тут є. Так, нажимаємо пасіка, перекинув на сторінку пасіки, але language type setup must have the same language type. Тип повинно бути. Так, давайте видалимо. Це наш логін і видалимо. Я добавлю сюди. Подивимося, чи воно поміняє щось. Ні, не поміняло. Значить, давайте лише один сетап. Так, видаляємо звідси. Сетап. Ланг. І звідси це все видаляємо. Так, обновляємо. І в нас все працює. Так, нашу, щось він тут, так, перенесемо на перше місце, так, у нас є header, є наш root view, і root view, у нас є вже сам компонент логіна, і компонент view, так. Ну, працює воно так, як і працювало. Тобто, значить, добре. Так, давайте, що ми поки закомітимо доступ. Щоб ми подивилися, чи переходячи на пасіку, у нас також відображається. Ага, тут та сама помилка. Так, йдемо. Тоді поправимо. Так, є. Далі. Дивимося знову. Так, бачимо, ми зайшли на сторінку Hive. Посилці Hive і якби все окей. Добре. Далі. Далі ми на сторінку Lost заходимо. Тут теж все окей. І у нас і логін. І є у нас логін view. От. Так. Роутер. Є та штука у нас. Для остальних ми зробимо трошки пізніше це все. Поки робимо для цих. Так. І. Так. Heal. Так. Що мені ще тут не подобається? Так це. Давайте допишемо, наприклад, сюди. Це у нас page до наших пейджів, допишемо, що це page. Іде в наш page, міняємо name з account page. Це відноситься до сторінки. Так, є, і тут також є.
Так, дальше меняем сами роутер. Меняем. Так, логин, view, page. Так, тут також меняем. View page. Так, и тут меняем name наш. Вот. Щоб воно у нас не дублювалося, то і імпортуємо ми the page і the login, і непонятно, що воно з чим зв'язано. Так, все. Все, ми створили, в общем, папку page, туди занесли наші компоненти, построїли для сторінки і підключили в'юхи до цих пейджів.